Всім привіт! Позаплановий випуск новин на каналі Лучкова. Щоб ви не нудьгували, поїхали. Нові подробиці про iPhone SE 4-го покоління від компанії Apple свідчать про те, що Apple не забуло про середній бюджетний сегмент смартфонів та взагалі бачить в ньому рятувальний круг. І начебто Apple не та компанія, яку треба рятувати, краще киньте цей рятувальний круг, наприклад, компанії Xiaomi, яка вже тоне. Але ні, не треба цього робити, не треба нікому нічого кидати, все добре. Чому iPhone SE 4-го покоління такий важливий для компанії Apple? Є дві причини. Перша причина: у компанії Apple все дуже добре у високому ціновому сегменті, і там її ніхто не може перемогти. Але у середньому ціновому сегменті компанії Apple взагалі не існує. І є чутки, щоб вижити будь-якій компанії, вона має бути представлена якомога більшому сегменту. Наприклад, у високому сегменті та середньому сегменті ми вже ж не чекаємо бюджетні смартфони від компанії Apple там за 200 баксів. Компанія не існує на ринку доступних смартфонів. Раніше це було зрозуміло, тому що були сильні конкуренти у вигляді китайських та корейських виробників, які коштували дешевше, а давали значно більше. Зараз відкривається вікно можливостей. Ринок Android-смартфонів у занепаді. Немає однозначних хітів і з'являться вони ще не скоро. Apple потрібно брати ініціативу в свої руки. Друга причина: iPhone SE 4-го покоління – це тестовий майданчик компанії Apple, на якому вони будуть тестувати свої власні модеми, модеми власного виробництва, щоб відмовитись від компанії Qualcomm. Іншими словами, на компанію Qualcomm чекає та ж сама доля, що і компанію Intel. Ось кому треба вже кидати рятувальний круг. Але що себе представлятиме iPhone SE 4-го покоління? Є деякі чутки та дуже цікава інформація, яка сильно відрізняється одна від одної. Два великі інсайдери, Рос Ян і Мін Чін Куо, впевнені в тому, що Apple готує свій доступний смартфон з OLED-екраном на 6,1 дюйма. Це означає, що смартфон безумовно ватиметься на шасі iPhone 14. Дуже сподіваюся, що у компанії Apple вже закінчилися корпуси від iPhone 11 та iPhone 10R. От з цими от такими рамками величезними. З іншого боку, постачальники обладнання стверджують, що Apple буде встановлювати в iPhone SE 4-го покоління всього одну камеру на 12 мегапікселів. А це взагалі пахне погано корпусом від iPhone 10R. Я, звичайно, не проти, але форм-фактор iPhone 10R у 2024 році – це якось дуже-дуже стрьомно. А далі починається цікаве. Процесори смартфонів використовуватимуть традиційно топовий – Apple A16 Bionic. Проте є велика частка ймовірності, що iPhone SE 4 того покоління не отримує Face ID, але при цьому отримує колишній чубчик. Минуле покоління iPhone SE з 2018 року коштувало від 430 баксів. Звичайно, цього разу ціна буде стартувати з позначки 600 баксів США за версію на 64 ГБ. Якщо взяти всі чутки від найавторитетніших інсайдерів, можна зробити один простий висновок. iPhone SE 4 буде, але сама компанія Apple зараз не знає, яким саме він буде. Підніміть руку, хто користується eSIM у смартфоні. Ну, крім американських користувачів нових айфонів, тому що там, окрім eSIM, взагалі немає вибору. Технологія віртуальної SIM-карти існує вже досить довго, але працює лише на смартфонах iPhone, Pixel і деяких Samsung. Компанія Qualcomm подивилася на це неподобство та вирішила допомогти всім виробникам зробити аналог eSIM під назвою iSIM. Але є один нюанс. Рішення від Qualcomm буде доступне лише на дуже дорогих смартфонах. На виставці Mobile World Congress було представлено цікаву новинку. Компанія Qualcomm заявила, що Snapdragon 8 Gen 2 отримав сертифікацію як перший у світі комерційний iSIM чіп, тобто Integrated SIM. Але що таке iSIM? Хіба eSIM було мало? Qualcomm стверджує, що iSIM краще, ніж eSIM. Справа в тому, що класичний eSIM все одно займає місце на материнській платі телефону. А рішення від Qualcomm – це інтегрована система прямо в процесор. Загалом, разом із CPU, GPU та модемом Qualcomm вирішили упакувати ще й модуль віртуальної SIM-карти та назвали це iSIM. І розумієте, в чому проблема? Такий стандарт зв'язку вони змогли зробити в процесорі Snapdragon 8 Gen 2. Але головні смартфони на цьому процесорі вже вийшли. Тобто треба чекати наступного року, коли вийде Snapdragon 9 Gen 1 і вже на нових смартфонах це все опробувати. А ви помітили цікаву тенденцію? Фізичні речі починають зникати саме у найдорожчому сегменті смартфонів. Спочатку вони зібрали у нас роз'єм для навушників.
Потім вони лишили нас зарядного блоку у комплекті. А тепер хочуть позбавити нас від фізичної сім-карти. Настане час, та вони прийдуть до нас, візьмуть наші гроші, а смартфон давати не будуть. Взагалі. Як ви знаєте, я вирішив спробувати TikTok, але не як споживач, а як творець. Вигрузив 5 відосів, набрав десь 300 тисяч переглядів. Лайки йдуть, підписки йдуть, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Єдине, що можу відзначити, TikTok ідеально знає, кому показувати мої відео та чітко розпізнає контент українською мовою, ретельно орієнтуючись на людей, які українську розуміють. Я вже встиг пожартувати, що мій прихід у TikTok має бути ознаменований його блокуванням. І якщо ви не вірите в це, то уважно слідкуйте за подіями, які зараз розгортаються у США та Європі. На державному рівні TikTok вже заборонили у США та Європі. Чиновникам забороняється використовувати китайську соціальну мережу під приводом збору даних з боку Китаю та занепокоєння державною безпекою. Але в найближчі два тижні США ухвалять закон, який дозволить заблокувати TikTok для всіх користувачів. Внести новий законопроект планують два сенатори США. Закон дозволить забороняти та блокувати онлайн-сервіси. США дуже бояться, що TikTok є інструментом пропаганди і не дарма бояться. Деякі підписники мого каналу, які приїхали до США, підтверджують, що реально бачать відоси про комунізм та його позитивні аспекти. Скажу так, якщо TikTok насправді заблокують у всьому західному світі через негативний вплив на уми людей, то я вважаю це ок. Єдине, чого я боюся, а чи не пізно вже? TikTok уже встиг промити мізки багатьом людям. Я, наприклад, щасливий, що мій син не знає, що таке TikTok, і на його смартфоні це не встановлено. Ще одну молоду голову врятовано. Але не можна не відзначити той факт, що TikTok розробляли генії, та свої завдання він виконує на 5 з плюсом. Ми з вами вже з'ясували, що компанія Apple мріяла відмовитися від процесорів та модемів компанії Intel та зробила це, що тепер Apple намагається відмовитись від модемів компанії Qualcomm та теж це зробить. Але хто б міг подумати, що Apple довго мріяла та й досі мріє відмовитися від екранів компанії Samsung. Кращі екрани на ринку, як так? На сайті The Information вийшов дуже цікавий огляд під назвою «Як потреба Apple в ультрасучасних дисплеях підтримує найнещасливіший шлюб в техноіндустрії». Коротко та тезово, що відбувається. Apple майже 10 років намагається позбутися дисплеїв Samsung, а Samsung не довіряє Apple і не пускає інженерів на свої заводи. Також Samsung часто не дає Apple інформацію щодо запитів. Apple не знає, як Samsung вирішує проблеми виробництва. Купертино витрачає на Samsung близько 10 мільярдів доларів на рік. Samsung відповідає приблизно за 70% дисплеїв для всіх iPhone. А Apple вже розробляє свою технологію дисплеїв MicroLED. Але виявилося, що MicroLED – це дуже складна технологія, та її виробництво сильно складніше та дорожче за OLED-дисплеї, які зараз є на ринку. Перші MicroLED-дисплеї від Apple з'являться на Apple Watch в 2024 році. Але iPhone та iPad все ще будуть працювати на старих дисплеях виробництва Samsung. Пам'ятаєте ось ці розповіді коментаторів? Так як Samsung може робити дисплеї для iPhone краще, ніж для своїх смартфонів? Легко може робити. Дуже-дуже легко. Samsung робить екрани для Apple не за своєю технологією, а за інструкціями компанії Apple. І як показує розслідування The Information, при виробництві ще й пручається. Наша корейська Галя Балуона, або то американська Джесіка Балуона. Зараз стало відомо про те, як Apple реалізує нову систему управління iPhone 15 Pro за допомогою тактильної віддачі. У Twitter ходить слух про те, що в iPhone 15 Pro буде одна велика єдина клавіша, яка відповідатиме за регулювання гучності, блокування смартфону, активацію Apple Pay та виклик Siri. Саме під цю кнопку Apple замовила окремий додатковий вібромотор і розробляє нову систему Haptic. Так собі кілер фіча, якщо чесно, а головне, що робити тепер з чохлами. Тепер їх доведеться переробляти з нуля і робити ще дорожчими, щоб чохол для айфона працював з Haptic. Це що виходить, цього року iPhone 15 Pro буде з USB Type-C, та ще й з новою кнопкою Power, чи не забагато інновацій Apple? Досить нас так балувати. Якщо ви ще перископ завезете в камеру, я взагалі свідомість втрачу.
Останній тиждень я бачив дуже багато розборів чергового пакету американських санкцій проти Росії. Цього разу пакет санкцій дуже цікавий, оскільки безпосередньо стосується нашої з вами сфери технологій та техніки. США запровадила новий пакет санкцій, щоб обмежити можливість паралельного імпорту до РФ. Це коли якась компанія не може продавати свою техніку безпосередньо на території Росії, але може її постачати через дружні країни. Точніше, було можна так робити, зараз вже ні. Тепер цей процес виглядатиме трохи складніше, оскільки є певні обмеження на ввезення товару вартістю дорожче за $300. Йдеться як про товар американського виробництва, так і про товар, в якому використовуються американські технології. Тобто це всі товари, взагалі всі товари. Apple минулого тижня заявила, що припиняє гарантійний ремонт макбуків на території РФ, але про айфони та айпеди мови в цьому повідомленні не йшлося. А тепер поговоримо відверто. Всі ті санкції – це, звичайно, дуже добро, але, на жаль, перемоги у війні вони не наближають. Також вони не відіб'ють бажання компаній та брендів працювати на території РФ. Коли ви пишете в коментарях про те, що Huawei продовжує працювати в РФ, то в жопу цю Huawei, ви забуваєте про те, що в РФ продовжують працювати всі компанії. Взагалі всі компанії. Просто хтось вдає, що вже не працює, але продовжує працювати. А хтось цього взагалі не вдає, просто в тупу працює та й все. Я вам скажу більше, навіть за найсильніших санкцій усі названі компанії, технологічні компанії знайдуть спосіб продовжувати працювати в РФ. Тому не варто радіти раніше часу. Наприклад, з усіх санкцій я особисто чекаю найбільше тих санкцій, які РФ наложить сама на себе. Наприклад, заборона використання YouTube. Оце буде дуже цікаво подивитися. Ну так, що була заборона використання YouTube з подальшою кримінальною відповідальністю за це. Оце буде дуже цікаво, як кіно. Будемо брати попкорн. Я навіть почну записувати відоси російською мовою, щоб відстежувати, що взагалі відбувається з Ютубом. Кому він показує ці відоси? А ось спостерігати за тим, яким смартфоном користуються в Росії офіційно купленими або ввезеними по сірому імпорту, або провезеними з Дубаї, це взагалі не цікаво. Ми самі, наприклад, почали користуватися офіційною технікою Apple нещодавно, а деякі люди досі купують у перекупів. Санкції вводять, але, на жаль, ці санкції відкривають можливості для середнього бізнесу займатися якимись тіньовими схемами, і виходить, що умовно Apple та Samsung все одно отримує гроші за смартфон, так ще й барига із Росії буде заробляти гроші. Непогані гроші. Але тенденція вирисовується дуже непогано. На жаль, результат цієї тенденції ми зможемо побачити років так через 5. Друзі, отакий випуск новин був сьогодні. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відос своєю подобайкою, лайком, як вам зручніше, та залишайте коментарі на підтримку канала. Дякую за перегляд. Goodbye.